А що тут? І ще російські окупанти не отримують виплат за бойові дії проти України, і не отримують, виявляється, страхові поранення. І було перехоплено аудіозапис розмови росіянина з його дружиною, жителькою міста Красна Яруга, яка оприлюднила, яка каже, що жінка загарбника скаржиться на відсутність обіцяних Путіним 300 тисяч рублів. Послушай, почему я это сделала. Я приехала в часть, чтобы узнать по поводу твоих боевых. Потому что, послушай, дослушай меня до конца. Пришло только 32 тысячи, как я тебе говорила. Прошел месяц уже. Никаких вот этих 300, которые ты говоришь, не пришли. И послушай, вот мне что сказали в части. Я им показала все твои справки о ранении. Не пришли боевые вот эти 300 тысяч.